Добре. Хто хоче продовжувати? Я можу. Що, ніхто не може? А ви ж сказали, що ви розібралися. Орлука, ну йдіть. Це в порівнянні, отам зліва напишіть. Ні, це не витрачає. Ото, що зліва, напишіть зверху поліноміальний базис, так? А тут буде в нас в нормальному базисі ті самі елементи. Так, запишіть поліноміальний базис, і тут все ж таки випишіть через елементи поліноміального базису. Одиничка, бета, так, одиничка. Ті самі елементи у нормальному базисі. Дуже допоможе те, що бета в восьмому – це що? Бета в якому степені? Бета в кубному. От. Значить, одиничка, як вона виражається в нормальному базисі? 4 одиниці. 4 одинички. Так. Бета. Бета у нас буде бета. Чому ж ти його все не втулиш, просто так, як ти будеш писати? А? Ну, на тебе все не влізе, якщо ти будеш так писати, розмашись. А, ну да. Навіть оті лінії, так вони нам будуть допомагати, щоб не горизонтально. Щоб не вилазити. Так. Бета плюс один. Бета плюс один. Зараз це ми можемо вивести. Та це сума двох попередніх, правда? Це просто нуль і три. Ну, як додаються вектори? Ні, я зрозумів. Ну, це нуль і три єдиниці. У нас же бета 8, це зараз я просто... Бета 8, це зараз... Це бета
додатку, бета четвертий це у нас. Он написано, коли бета четвертий. Це у нас. Бета квадрат. Бета квадрат і бета. Все. Так. Так. Бета в квадрат. Да. Бета квадрат це у нас ми можемо через б. Так, якщо тут ні. Полінаміальному і нормальному базисі це бета квадрат. Це нам треба бета квадрат. Виходить однаково, буває, що співпадають визначення. Так, це бета квадрат плюс один, ми можемо вилучити через що. Он, дивіться, що таке одиниця? Це всі одиниці. Значить, це інвертований вектор. Якщо додати одиничку, а одиничка у нас всі одиниці в нормальному базі. Один, ноль, один, один. Розуміло? Зараз я проходжу. Та не треба перевіряти. Це б, бета квадрат плюс один. Розумієте? От ваше бета квадрат. Ну, ось бачу, да. Ось ваше бета квадрат, а ось один. Угу. Якщо додати. Розуміло, так? Бета квадрат плюс бета, це буде. А це два базисних елементи. Бета і бета квадрат. А, я щось я тобі зараз. Нічого, нічого, ми вчимось. Це у нас бета квадрат. Дивіться, тут кожний наступний – це попередній плюс один. Бета квадрат плюс один, все, я поняв? Ноль. Так. Так, бета куб це у нас. А бета куб це що? Бета восьмий. Бета восьмий. Ну. Бета куб плюс один це у нас один. Ні, ні, да, один. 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 Так, можна куб написати. Так, так. Бета куб. Бета куб плюс бета плюс. Це плюс бета, це... Ні, бета куб, це бета восьмий, так? Добре. Бета куб плюс... Те саме плюс один, так? Так, бета куб плюс бета квадрат, це у нас ось бета. Це плюс, плюс один, це один, ноль, один, ноль. Так, тепер, вже піде, так, значить, це добре. Дивіться, бета є там? В вашому елементі, дивіться, бета є, значить, перша одиничка, так? Це коефіцієнт при бета. Бета квадрат є? Бета в четвертому нема, а є бета в восьмому. Бета в четвертому. Так, і останнє. Так, це у нас... одиничка мінус середня. От ми виразили в нормальному базисі, так? Чудово. А тепер випишемо матрицю лямбда нульове для цього базису. Лямбда нульове ще як називається? Мультиплікативна матриця. За допомогою цієї матриці ми множимо елементи. Так? Давайте спочатку випишемо матрицю лямбда просто, а потім побачимо, значить, як лямбда нульове написати. Це бета на бета в четвертому, так?
Да. Бета на бета, бета на бета квадрат, бета на бета четвертому, бета на бета восьмому. Бета в дев'ятому. Бета на бета восьмому. Третій. Це ж воно з'їжджає, виходить. Бета в четвертому. Бета квадрат на бета. А, ми на бета просто думаємо. Так, на бета квадрат. Бета квадрат на бета четвертому. Так, стовпчики можна виписати вже, так? Вони ж симетричні. Що перший рядок і перший стовпчик. Бета в п'ятому. Дивіться, перший рядок у вас бета-квадрат, бета-куб, да. І такий самий буде стовпчик, вони симетричні відносно для мене. Бета-куб, бета-п'ятому, бета-п'ятому. Бета-куб. Так, тут також. Ні. У вас другий рядок. Це діагональний елемент. Кожен наступний вздовж діагоналі – це квадрат попереднього. Бета в восьмому, а отут що буде? Ну тут що... буде просто бета 9. Це бета в 16-му, це бета. А за бета в восьмому що буде? Ми ж просто на бета... Це бета в четвертому. На бета в восьмому? Так, бета в 12-му і внизу там. Тоді тут бета в 12-му. Так, а передні, це бета в 12-му. Тепер це, якщо ми нульову хочемо виписати, це тепер... коефіцієнти при бета, так? Так, при бета усіх цих елементах. Ну, ясно, що при бета-квадраті в цьому елементі при бета-коефіцієнт 0, так. Бета-куб – це бета в восьмому. Бета в п'ятому. А бета в п'ятому – це що? Одиничка. Це одиничка. Це одиничка. І бета в дев'ятому, це все одно, що бета в четвертому. А чому бета в четвертому одиничка? Нулик має бути. От я не зрозумів, бета в п'ятому одиничка – це… А у нас порядок елемента бета 5. Він в п'ятому степені вже одиничка. Так, там була одиниця, так. Так. То бета в дев'ятому – це бета в четвертому. А, не добре. Ні, можете вже стовпчик заповнити. Так, добре. Бета в четвертому у нас все є. Ну, бета в четвертому – це базисний елемент, значить це в нього… Це там третя… При бета коефіцієнт. Там при бета є, є. Ні. Так там же є бета. Ну, бета в четвертому – це ж базисний елемент, значить 0, 0, 1, 0, по шести бета. Бета в шостому… Разник ще пізно, ніж ніхто. Там було… Чому у нас перший рядок – це 0, 0, 1, 0? У нас бета квадрат – це 0, 1, 0, 0. Ну, так при бета який коефіцієнт? При бета який коефіцієнт? Нуль? Якщо бета квадрат, це 0, 1, 0, 0. При бета коефіцієнт 0? Вона ж молодший, молодший елемент бета. Так, так. Це бета. Це бета в кубі. А де у нас? Бета в 12-му. Бета в 12-му. Це у нас бета. А щось таке не може бути, щоб у нас був рядок з усіх нулів? Ну, так. Там дві останні одиниці.
Там же ж бета і бета 5. Бета в шостому це зараз бета Q плюс 1. Бета в шостому. Ой, я не додивився. Бета в шостому це бета, а бета в десятому це одиниця. Це бета, так? А бета в десятому? Це одиниця. А бета в десятому це одиниця. Це бета в п'ятому квадраті, так, одиниця. Одиниця. Значить там теж коефіцієнт одиниця, так? Так, там це нулі. І тут же може бути всі одиниці. Ну, бета восьмому я поставлю. Так, а бета? А бета дванадцятому? Це бета квадрат. Бета 12, бета 5. Ось вона матриця лямбда 0. Так? А тепер подивіться вашу матрицю лямбда 0 для коли многочлен був х четвертий плюс х куб плюс 1. Випишіть її. Це лямбда ну, менш швидше. Ну, нехай, так. А тепер порахуйте кількість одиничок у цій і у тій матриці. А, ні, тут 7, а тут 8, тобто це у нас... А тут не 8, а тут... А, я не знаю. 9, так? Значить, тут 7, попишіть 7. Оптимально. А там? А в оптимальному нормальному базисі 2m-1, так? 2m-1, m у нас 4, це 7. Значить, оцей базис оптимальний, а той був неоптимальний. Той другий – це прибрати квадрат? Ні, той другий – то про заполінування. Їх четвертий, їх скупі просили. То, що ми минулого разу розбирали, так? Бачите? Значить, не кожен полінуміальний базис є оптимальний.